Еще недолго, и мы увидим победу коммунизма во всем мире. Стичень 1919 року. Армія большевіцька вируша на подбій свята. Перші большевіком ставив чоло міста Балтицьке, в тим Вільно. Прикладом вальчанцего Вільна служив вибітний архітект Антоній Вівульський. Стоянць на варті, он віддав свій військовий шинель з мерзлем від холоду стичневого Вільна жолняжові, який прийшов йому на зміну. Сам Вівульський смертельно захоровав. Вільно упадло. Упадло, не траценць надії на родаків, не траценць надії на цуд.